Вітаю, це Сливка Дениса з DV Channel. Розмова у нас сьогодні про альтернативу інвертора DAI. От там мене коробочка, зараз я скажу про нього більше. Це інвертор, який варто купувати, коли у вас обмежений бюджет. Ну і, власне, за певних причин, про які я теж вам розповім протягом цього відео. Це якісний інвертор, він нормальний, абсолютно без пригод і без сюрпризів. Він має іншу архітектуру, він дешевший, ніж DAI, і, відповідно, давайте розглянемо ті варіанти його використання, які є. Будемо дуже коротко. Що ж то в нас за інвертор? А це в нас Гроват, новенька модель 6 кВт. Ну, власне, буде справедливе порівняння із DAI 6 кВт. Ми зараз про це поговоримо, коли він цікавий, коли він потрібний і коли не варта та економія. Що в нас всередині? Сам інвертор, Wi-Fi, відкриємо, покажу. Бачите, дроти на акумулятор чи на паралельку, такий собі комплект, накінечники на акумулятор, кріплення, ну і втулочний ізольований накінечник. Інструкція, що очевидно. І головне, що мене дуже і дуже вразило, власне, в цьому девайсі, це на кінець-то монтажна пластина окремо. На кінець-то вам не треба буде бути віслючком, щоб тягнути на собі його наверх і тут же крутити. Тобто стало зручніше. Цікаво, я задоволений. Логер без змін, стандартний, класичний, 2 волтика. Красива така штука, але туди діла, справи немає, все одно піде в смітник. Тому тут класика, нічого нового. Давайте трошки глянемо його зверху. Що змінилось? Такий знизу радіатор, як на калоріфері якомусь. Тут у нас класика, вхід-вихід, щось праворуч. Хто його знає, на що так потрібно було робити, але, мабуть, потрібно. Понятна річ, USB мається на увазі в першу чергу для логера, сонечко, комунікація, батарейний фіт і кнопочка. Ну, прям таке собі. Значить, дивіться, з'явились дистанційні ніжки від стіни і з'явився от такий там крюк, який призначений для захвату цього монтажної планки. На нього ми зараз подивимось трошки уважніше з іншої сторони. Дивіться, механічна частина в нас наступна отака от штучка приварена тут наглухо. І під цю монтажну планочку. Це відчутний бонус. Що далі з бонусом будемо дивитися. Ніжки створюють дистанцію для того, щоб там якийсь рух повітря був. Ну і тут, я не знаю, як воно в голову комусь прийшло, калорифер моєї прабабусі. Візуально отак. Нічого такого особливого, трошки незвичайний форм-фактор. І головна річ, що ми, власне, тут маємо нормальну товщину. Таку, яка нам дозволить його втюхати в вузеньке місце. Порівняно з тією ж DAI, гляньте, скільки вона від стіни стирчить. Це ж капець. Цей буде, ну, як і всі інвертори такого типу, вузенький. Розміри дам за 5 хвилин. Щодо параметрів його, дивіться, моделька, 500 вольт, як всі однофазні, така плутанина, number of input strings, тобто два стрінга, а чи це у нас буде окремий MPPT чи ні, зараз ми це з'ясуємо. Все це звичайно, нічовісінька такого, щоб я сказав, що щось новеньке, змінилось тут щось. Нічого, класика. Відкрив я цю радість. Давайте подивимось. Ну, по-перше, доволі цікава штука, якийсь хрестик. Тобто це був запечатаний інвертор, ніхто його не відкривав і хрестика не ставив. Мається на увазі я. Тут, дивіться, у нас різьбові втулочки. Ну, наче виглядає як пристойно. На що вони потрібні, я не зрозумів. Бо що в них вкручувати, коли крепильні гвинти з боку
Важкувато мені сказати. Невідома річ. Але давайте подивимось, що в нас тут. Такі гумові м'якенькі, хороші штуки. Приємно. Це бонус. Два виходи, ну, зрозуміли. Генераторний вхід є, що теж бонус. І звичайний вхід. Все наче класично. Якихось зауважень нема. Зроблено все добротно. Оцей оцінкований метал якось нагадує, знаєте, таке відчуття, що воно десь в гаражі зроблено. Але все решта дуже і дуже добротно. В першу чергу ці гумові штуки, вони м'якенькі, м'якенькі. Можна просовувати пальці і дроти без ризику їх порізати. Все зручно. Значить, дивіться, оцей зв'язок з БМС-кою, паралель, діпи всілякі, все це перемикачі, перепрошую, сухий контакт, все це всередині. Тобто визивали все, тут знизу нічого зайвого нема. Якби мінус-плюс, в принципі, так може зручніше. MPPT два окремих, вони не прозвонюються. Плюси, і таким чином я роблю висновок, що два окремих MPPT, ну, власне, так воно і є. Болт, площадочка на такий здоровенний, вісімка, якщо бачите. Ну, в цілому, якби її порядок. Так воно і має бути, це ж грова, це все має бути більш-менш. Зараз ми її підключимо. Дивіться, що мене збісило просто. Комунікаційна плата підключена, от, плата, власне, для логера. І оце її шнур. Це завод, це не я прикліпав. І кнопка включення. І оце у нас виходить, вона тут, ну, тупо заважає плюсовому. Тобто треба якось її обводити. Можна це зробити? Можна. Але коли у вас оце ще резинка буде, гумка, то тоді це буде херня. Це, звичайно, мій експериментальний. Ну, тобто, не товсті дроти, коли сюди 35-ку будеш совати, буде дуже весело. Чому не зробити було нормально, я, чесно кажучи, гадки не маю. Увімкнув я цей девайс, причардж тут є, світло я трошечки зменшив, щоб було видно. Дивіться, класичне меню, воно трохи темненьке, але все, що потрібно, видно. Тут є у нас значок Grid-Tie, це він просто каже, що дозволено йому віддавати в мережу сонячну енергію. Тут у нас є Solfest, ну і так далі, якісь параметри додаткові. Менюха у нас абсолютно класична. Єдине, що кнопочки тут у нас, ну, такі приємні, тобто їх легко натискати і хочеться це робити. Це не повод клацати, що не попадя, шановні мої глядачі. Все класичне, значить, варте тут якби зазначити, що він може віддавати в мережу, і ви можете обрати потужність, з якою віддавати в мережу більше. Ніяких особливостей немає від слова, ну от зовсім немає. Ну от девайс дуже-дуже класичний. Якщо придивитись, то можна зрозуміти, що він стоїть без навантаження. Тобто вентилятори наразі не працюють. Якщо щось підвісити побільше, то вона трошки розчухується, але працює він, ну, доволі тихо. Що ж у нас з підсумками? А підсумки в нас наступні. У нас є чудовий, класичний, якісний інвертор. А чи актуальний він на сьогодні? Доволі важко сказати, бо давайте зрозуміємо, для кого, кому він потрібний, хто його покупець. Він дешевше за Дею 6-ку, тобто Дея коштує десь 800 баксів, він наразі на сьогодні на березень 25-го коштує десь 500 баксів. Чи велика різниця? Вона є, вона не нульова зовсім, не в два рази, але все ж вона є. Чи буде він працювати добре? Безумовно. Скільки гроботів ми не ставили, вони працюють прекрасно. Чи є якісь випадки, коли потрібен саме гроват? Напевно, тільки коли вам потрібно його в вузьке приміщення вставити. Тобто деяка відступає від стіни доволі сильно. Цей девайс значно менше. Тобто якісь проходи і так далі, ви будете мати певну зручність в користуванні. Щодо самого інвертора, ніяких особливостей в ньому немає. Він надійний, класичний, став тихіше, нова моделька. Він віддає в мережу, і ми можемо обрати ту потужність, з якою ми віддаємо. Тут є купа якихось всяких розкладів підключення, ну, тобто використовувати нічний тариф. Вони не зовсім зрозумілі з першого разу, бо ну, все ж звикли до
до інших інверторів, але вони працюють і, можливо, коли у вас буде там 10 штук на обслуговування, або ви поставите собі вдома і у вас буде натхнення з ним працювати, то ви будете просто пробувати і якийсь свій досвід в доволі складному девайсі, якби набувати досвід. Тому, якщо обмежений бюджет, якщо обмежене місце по відступу від стіни, якщо у вас їх кілька, наприклад, вам треба три купити по 6 кВт на трьохфазну мережу, 300 баксів на кожному, це вже косарь, це не фігня наразі. Тобто є випадки, коли варто його купити. Насправді хороший, якісний інвертор. Немає чого додати. Класика. Класика, що уходить.